Друзі, всім доброго дня. Хочу вам показати, яким може бути українське село, коли мова йде про відпочинок. На цих вихідних ми вирішили поїхати до моєї тещі в село Гвоздів Немирівського району. У планах навідати бабусю, забігти до сусідів, посмажити м'ясо, випити чогось крепенького, переночувати та виїхати назад у місто. Отож, друзі, дивимось, як починалася наша мандрівка. Ми зупинилися біля паркінгу ВТБ, я, як завжди, зробив підйом, і на це дуже так якось жорстко відреагував місцевий житель. Розмову з ним можете побачити зараз. Пішла жіночка і знімає, і тут типу, у церкву там пішла, ту церкву зняла. І вона каже, я за нею просто йду. Дзвоню в поліцію, її не шугала. Приїхали хлопці, видалили в неї це відео, спочатку подивилися, відбирають у неї пояснення, з якою ціллю ви це робите. Да, да, да. Вона пояснює, що якоби, оце таке пекає, я цікавлюся і так далі. Пішли її пробивати, вона вже сама звідти дає інформацію і заарештували. Да, ну це да, це, звісно, треба перевіряти такі речі. Тому і це, мене знаєте, виникає. Один, да, одиничні случаї, бо тому що... Це ж так, зараз кожного, хто витягнув телефон і такого стоїть, знімає, це ж перевіряти, це ж, розумієте? Перевіряти треба, тому що особистість треба перевіряти, з якою цілею він це робить. А то ви перевірили, вже побачили, що вінницькі номера. Я побачив, що це не сепари, ще й тим більше по-нашому говорить, і опять же це не доказ, це просто самоуспокоєння і вирішення совісті людей. А чого я так прискіплив, бо я сам з 14-го року на війні, і недавно я вбився Збройних сил. А син мій під Бахмутом стоїть. І ми дбаємо безпеку всіх населення, яке ось перебуває, щоб не було. Це і все, плачу далі. Я понял. Ну так, да, да. Вибачайте. Та нічого. Будьте здорові. Далі нам потрібно було закупитись продуктами, купити пивка і допивка. І для цього найкраще нам підійде саме Немирівське АТБ. Ну так, що. Квас. А що за квас? Старокиївський. Старокиївський. Сєри, послухаємо тебе, поїдемо через поле. Надіюсь, що там не буде багато дуже пилюки. Смертельний номер. Та-да-да. Бачили, почем кукуруза в АТБ? А тут на халяву набрати можна. Що тут так мало місця, а? Ну що, газіруєш? Не забула, як це робиться? З третій рушаємо, так? Да? Шуткую, шуткую. Киценя, давай.
Серый? Здоровенький Блэк. Поздоровайся. Приветствую. Что за аппарат? МТ-10. МТ-10? Где номера? Дома. Ничего себе, слухай. Ракета? Двигатель від мотоблока, бензиновый. 7,5 конских сил. 3600 оборота. В час? Минуту. В минуту. Це ручка вона робить? Ні. А, газуєш так? Я понял, нічого собі. Я думаю, нічого собі, я крутя, а вона... Це ти на ньому, да, ногу зламав? Що нога, кстати? Зняв сьогодні ліц. Я понял. Шершень залетів. Шершень, здоровезна хрень, така як півмізінця, блін. Тільки що залетів і вилетів. Якраз нажав запись, думаю, підніму, як я хаваю мороженку. Оце то жорстко, аж ноги потерпли трошечки. Після того, як заїхали у Гвоздів, по традиції першою зупинкою для нас стає будинок бабусі. Вона завжди зустрічає нас дуже тепло. Ось, подивіться. Сюди. А тут вона вже? Алло, о, та ти що? Попробуй. О, та ти що? Все, я тут. Ви собі там говоріть. Фу, та ти що? Перина, друзі, це капець. Шашличок від тещі, друзі, це те, що потрібно після декількох годин за кермом. Їмо його і чілим. Це сільський магазин колись був. Не працює вже, мабуть, років 10. Може більше навіть. Після того, як ми трошки відпочили, перевели дух, у нас в планах було піти до наших сусідів в Альтанку і теж пожарити м'яска. Є? Ну, зараз, що ти там теж?
Не знаємо. Ну, похоже. Бешеный. Я кажу, що це зайчиняк. Покажи, кажи. Це ваше чи ні? Зайчиня, походу. Зайчиня? Це зайчиня, бо це ж жінята про світ. Да. Це, да. У нас таке є цвіт. Та воно сюди ж не може прибігти. Чебулясь. Папіровка? Сеня, це ж не папіровка. Це папіровка. Папіровка вже должна... Вони такі малі обсипаються, вони більші були раніше. Ну, звісно. Це якась дичка. Це не дичка, віть. Я ж кожного року їх їм. Папіровка. І що, нам тут ще поки на через тиждень треба світ приїжджати на папіровочку. А? Не чуєш запах? Вони малесенькі, да. Там, може суш чи що? Малесенькі. Нема що брати світ, пішли. Через недільку. Далі, друзі, ми спокійним ходом вирушили у бік Стрижавки. Що, куди їдемо? Полем чи? Так, що їдемо полем. Друзі, поки що такий відпочинок в селі для мене є самим найкращим таким варіантом, щоб відпочити гарненько. Надіюсь, що вам сподобався такий чил. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До скорих зустрічей.